привіт усім нашим маленьким та, я думаю, не дуже маленьким телеглядачам. Всім привіт. Сьогодні будемо, знаєш, продовжувати говорити про цікаве, що можна зустріти навколо нас у нашому буденному світі. І от перше, за що хотіло б сьогодні поговорити, в принципі, охоронець. Начебто, ну, знайоме слово, да? Де можна зустріти охоронця? Ой, да, практично везде. В магазині, в каких-то супермаркетах, наприклад, які охороняють частні території якісь. Ну, практично везде. Да, насправді дійсно це так і є, тому що і найтакий яскравіший приклад, де можна зустріти охоронців, це дійсно у супермаркеті на зупинці, ой, на зупинці. Ну, хоча дивлячись, яка зупинка, тому що інколи можуть і там зустрічатися, навіть дивлячись, у якому місті, дивлячись, в якій країні. Ну, насправді, якщо казати статистичну таку суху, знаєте, інформацію, то хочеться вам одразу нагадати, що охоронець, не варто плутати їх з тими людьми, які от можуть працювати у службі охорони і захищати виключно одну особу, знаєте, як от у фільмах показують, іде якийсь там діловий, я не знаю, якийсь персонаж, да, і на, там навколо нього бігає одразу два-три чоловічки, які починають його захищати, начебто дивляться, ого, звідти зараз буде атака, там атака і тому подібне. Насправді ні. Це може бути сторож, особа, що може здійснювати функції охорони і нагляду за об'єктами. Це саме є охоронець, за якого ми сьогодні будемо вам розповідати. Ну і в принципі, дуже-дуже багато може бути місць роботи у таких охоронців, тому що вони можуть бути і вахтерами, і перевіряти документи у співробітників, взагалі там, ну, відвідувачів на вході якихось закладів, паркувальників на автомобільних стоянках, підприємствах, ресторанах і так далі, продовжувати можна дуже багато. Ну і ще раз, якщо ви хочете побачити, як ти думаєш, як ти думаєш, як повинен виглядати справжній охоронець? Ну, прежде всего, у него должна быть какая-то своя форма. Как правило, ну, как я всегда видела, это такой черный костюм, как во всех фильмах и показывают, у него должна быть рация, он такой строгий, хмурый, почти ни с кем не разговаривает. Ну, как-то так. Ну, от насправді це такий серйозний дядько, який ще повинен бути освічений, тому що він повинен час від часу перевіряти документи, пам'ятати номера автівок, які може бути у керівництва, чи там визначено, ну, певних осіб, яких потрібно пропускати. Ну, і насправді знати, кого можна зупиняти, перевіряти, а кого не можна. Ну, от ми тільки що розібралися з вами, як повинен виглядати справжній охоронець. Ну, а для того, аби ви знали, що можуть казати про охоронців діти, пропонуємо переглянути наш наступний відеосюжет. Охранник – это что? Охраняй что-то ценное. Охранники, они охраняют магазины, людей, дом. Это тот, кто ответственный за какую-то ценную вещь. Например, золото. Еще охраняет дома, магазины. Охранники охраняют разные вещи ценные. Они охраняют дома, магазины. И еще могут охранять людей. Чтобы охранять, они должны быть сильными. Это тот, кто охраняет ценные вещи, дома. Нас охраняют собаки. Добрые. Бывают охранники, которые охраняют людей. Я думаю, что охранники много кушают. Собаки тоже охранники, но еще охраняют дома. Ну, от виявляється, так, охоронці навіть можуть дуже багато їсти. Ну, як на мене, це оригінальна відповідь, тому що хто б міг подумати, да, але охоронець повинен дуже і дуже багато їсти. Ну, мабуть, для того, аби в нього було багато сил. І я думаю, що їдять вони кашу, тому що в каші дуже багато енергії, потім дуже сильні, можна стати охоронцем. Ну, будемо переходити від таких, знаєш, подробиць охоронного життя, якщо можна сказати, до інших декілька таких, знаєш, не менш цікавих об'єктів, які можна зустріти у нашому житті. Це, наприклад, бумеранг. Знаєш, що це таке?
Ну, это такая дуга, и если ее бросить вдаль, то она к тебе вернется. Но тут главное научиться или уметь правильно его бросать и ловить. Да, насправді чому? Тому що можна трохи прогадати з углом, да, теоретично ти запускаєш його якось. Я, до речі, ніколи їм не користувався, тому що один раз я спробував, і щось там не пішло не так, кудись він полетів і не прилетів до мене навпаки. І насправді, да, дійсно, тут є невеличка теорія, якою потрібно користуватися для того, аби його правильно запустити, і потім дивитися, куди він буде летіти, ну, назад, тому що якщо він там десь кудись відійшов, десь кудись вирішив там щось подивитися, почухав себе, і потім повертаєшся, до тебе просто в обличчя летить бумеранг. Насправді, як він працює, мені відповісти дуже складно, тому що це фізика, це дуже складно, оці усі закони, як там потрібно повернутися, полетіти, потім закон там якийсь повторюється, і так само. Не знаєш, до речі, такого? Ні, зовсім не знаю. От і правильно, тому що якщо там почати це все вивчати, я думаю, можна просто здуріти точно, це 100%. Ну от насправді якось так виглядає ця теорія, що дуже складно, дуже страшно, дуже складно, але воно літає, воно прикольно. Краще користуватися бумерангом на практиці, тому що задоволення від такої гри можна отримати 100%. Ну і для того, аби ви знали цікаві факти про цей об'єкт, залишайтеся з нами, в нас для вас наступний відеосюжет. Як відомо, бумеранг має здатність завжди повертатися до місця запуску. В минулому, у стародавньому Єгипті, Африці, Індії, бумеранг використовували як бойову та мисливську зброю. Зараз бумеранги здебільшого застосовують для розваг чи навчання майстерності рук. Сьогодні у Австралії та США традиційно проводяться змагання по киданні бумеранга, де оцінюється точність, дальність та час польоту. Ці іграшки переважно виготовляють із фанери, дерева, пластику чи легкого металу. Для того, щоб бумеранг повернувся, треба його запускати вертикально. Тож умілість у цій справі теж приходить із досвідом. Ну от і кажуть нам навіть спеціалісти, що все приходить з досвідом. Насправді, так, потрібно це вчитися, це робити, і якось потім ви вже зможете без будь-яких, знаєте, зайвих там моментів. Кинув, дивишся, дивись, як я вмію кидати бумеранг. Так, кидаєш, і він просто так, знаєш, феєрично, граціозно починає летіти, всі живі, всі здорові, там всі шибкі цілі навколо тебе, де є будинки, розумієш, і все буде дуже круто. Ну, начебто все сказали, але мені тепер цікавий трохи інший момент. Якщо взяти бумеранг та собаку, ну, зрозуміло, да? Тобто в тебе є песик, песик бачить, що це якась паличка, ти зараз будеш її кидати. Вона вже радісно починає стрибати, стрибати, стрибати заради того, аби почати бігти за тією паличкою. Да? Вона починає бігти, біжить, біжить, і потім бачить зрозумілу для неї траєкторію, бумеранг починає повертатися, собака нічого не розуміє, мені цікаво просто, як би вона себе повела у такому випадку. Ну, я думаю, що дуже дивно, вона б 100% не зрозуміла, що відбувається. Ну от якось так от. А ти скажи, тобі подобається собака чи ні? Не дуже. Не дуже? Ну от бачиш чому. Мені от здається, що можна було б дуже весело з ними проводити час, хоча б маючи бумеранг та, наприклад, пса Акіта, який от порода Акіта, це, до речі, порода собак, виведена в перфукт. Ну, знає, там дуже складна насправді назва, все оце 5-10 технологія. Ні, щоб, ну. Чесно, в собаках я взагалі не розбираюсь, в породах і так далі. Ну, я тобі скажу так, що я думаю, давай знов пограємось, як з котом, так і з собакою. Тепер я буду тобі казати, я тобі одразу скажу, що я думаю, це буде такий немаленький насправді песик, і тому що його було виведено в японському острові Хонцю, і предками могли бути китайські шпіцеподібні породи, схрещені з мастифами. От насправді якось так складно, да, теоретично все це уявити. Да, давай очень... зіграємо краще в гру і будемо знати, як вона виглядає. Ну, спочатку ми спробуємо з тобою здогадатися, як виглядає цей песик, а потім подивимося, як воно є насправді. Як ти думаєш, він великий чи невеликий? Большой. Я думаю, середній. Ну, будемо дивитися потім. Як думаєш, багато шерсті на ньому чи не дуже? Думаю, не очень. Я також думаю, що не дуже. Як ти думаєш, він більш такий, знаєш, охоронець чи більш такий, ну, знаєш, добитчик, що хоче там десь піти в ліс, на когось пополювати і тому подібне? Думаю,
охранник все-таки. А я думаю, що він більше чомусь мисливець і хоче полювати за звірушками і тому подібні. І більше того, він навіть не соромиться величезних звірушок і може на них навіть намагатися якимось дивним чином. Ну, знаєте, побіг за ведмедиком, починає бігати за ведмедиком, ведмедик його боїться і тому подібне. І відбувається все дуже прикольно, як на мене. Ну, будемо сподіватися, що цей песик саме такий. І більше того, ну, я думаю, що йому, мабуть, якщо він може бігати за отакими тваринами великими, йому буде дуже складно жити в квартирі. Согласна з цим. Ну, от якось так це може бути виглядати, тому пропонуємо вам просто зараз переглянути нашу наступну відеозамальовку. Акіта іну – це не просто дивне незрозуміле слово, а ще й японська порода собак. Своїм зовнішнім виглядом вона здатна причарувати будь-кого. Це дуже сильний песик з короткою мордочкою, трохи схожою на ведмежу. Хоча своїми вухами та оченятами він нагадує лисицю. А ось хвіст ще більш милий та кумедний, ніж увесь зовнішній вигляд цього дива. Він має форму зігнутого кілечка. На лапках Акіта Іну, як у котиків, зімкнуті пальці. Саме завдяки цьому пес із легкістю може навчитись чудово плавати. Шерсть у нього дуже густа, може бути білого, рудого, тигрового забарвлення. У зовсім крихітному віці Акіта Іну вже неймовірно жваві, веселі та й грайливі. Чудне створіння легко може потоваришувати з усіма членами родини. Воно зовсім не вміє капостити. Навіть без будь-якого серйозного виховання, тваринка просто за своєю природою слухняна і навіть покірна. Маленьким недоліком Акіта Іну можна вважати безмежну цікавість. Свій допитливий і красивий носик собача полюбляє сунути у кожну щілинку в домі. Хоча коли собака дорослішає, то стає більш серйозною. Ну, начебто все сьогодні згадали, розповіли, що хотіли вам розповісти, дізналися про собачку, дізналися про бумеранг і дізналися більше того навіть про охоронців, які вони бувають, що і вони існують, можуть захищати, можуть не захищати, можуть ну, там захищати якийсь певний об'єкт. Ну і думаю, що давив вам таке підґрунтя для того, аби ви могли подумати та пошукати трохи більше інформації. Ну, а сьогодні вам кажемо до побачення і обов'язково з вами зустрінемося. До свидання.